На майданчику Хмельницької АСТ «Енергоатом» друга відбувся благодійний забіг на підтримку ЗСУ «Health Marathon Energy 2024». «Енергоатом» заохочує проведення таких об'єднуючих заходів серед підрозділів компанії, бо це мотивує та наближає перемогу. У Нетішин на марафон з'їхалося понад 200 учасників зі всіх куточків України. Компанія «НЕК «Енергоатом» не тільки тримає енергетичний фронт, а як соціально орієнтоване підприємство гуртує і об'єднує. Наш благодійний захід призначений для того, щоб ще раз всім показати, наскільки ми об'єднані заради перемоги. Команди «НАЕК «Енергоатом» Рівненської та Південно-Української АЕС завжди є активними учасниками благодійних спортивних заходів. Спортсмени долали дистанції околицями Хмельницької АЕС у 5, 10, 21 кілометри. Усі учасники говорять, що із задоволенням відвідують Хмельницьку АЕС. Подобається організація, краєвиди, ставлення до гостей. Приїжджають, щоб підтримати наших захисників та за емоціями. Команда РАЕС складом у 52 спортсмени. За емоціями, за враженням, за тим об'єднанням, за здоров'ям, за насолодою, за зустрічами. Такі змагання вони завжди дають можливість відчути себе разом, разом такі складні часи для нашої країни і допомогти нашим воякам. Уже вдруге відвідує АЕС і цьогорічний переможець забігу В'ячеслав Оголенко з Южноукраїнська, який пробіг 21 кілометр за 1 годину 19 хвилин. Команда подолала 800 кілометрів дороги та планує приїжджати на такі заходи і надалі. Постійно подобається у вас. І будемо їздити більше і більше. І наступний раз ми спробуємо привезти побільше людей, щоб віддати шану нашим воїнам, задонатити гроші, щоб побачити друзів, побачити гарне місто Нетішин. Наймолодшою учасницею забігу стала нетішинська гімнастка з клубу «Золота осінь» Анна Шевцова. Найстаршим спортсменом з багаторічним досвідом став 65-річний працівник ХАЕС Роман Мельник. Це, певно, стиль мого життя – біг. Я просто вже не уявляю собі без цього. Да. Людина, коли вона займається спортом, вона більше зібрана, вона якось при собою ставить мету, бажання, яке то з'являється в людини до праці, і до відпочинку, і до всього. Да. На організацію молоді Хмельницької АЕС ліг основний тягар із проведення благодійного заходу. Це масштабна підготовка із запрошення та поселення гостей, прокладання маршрутів та харчування учасників, підготовка нагородження та багато іншого, з чого складається проведення заходу на хорошому рівні. Зібрані кошти з благодійного заходу у сумі 123 тисяч гривень будуть спрямовані на підтримку ЗСУ. Переможців відзначено пам'ятними медалями та сувенірами в абсолютних та командних заліках. Серед них і нетішинка Майя Абрамович. Усі 200 учасників, хто оф, хто онлайн, об'єднали нашу неньку Україну. Нам з вами вдалося подолати разом 2500 кілометрів. І це насправді об'єднуючий захід. Адже це відстань по маршруту Нетішин-Вараш-Київ, Енергодар-Південноукраїнськ-Нетішин. Також ця відстань дозволяє об'єднати Україну між крайніми північними і південними точками нашої країни і крайніми західними і східними. Це сума. Тобто ви всі сьогодні об'єднали Україну. Такі об'єднуючі благодійні заходи і надалі проводитимуть філії «Енергоатома», бо вони згуртовують колективи та наближають перемогу.